свою чергу, на Миколаївщині підприємець пожертвував свій старий позашляховик волонтерам для бійців у зоні антитерористичної операції. Волонтери пообіцяли автівку відремонтують та передадуть одному з батальйонів, який захищає незалежність України на Донбасі. За рік неоголошеної війни є багато прикладів, коли малий та середній бізнес, люди різного соціального статусу і національностей брали на себе забезпечення військових. Оперативно налагоджували збір та доставку амуніції, речей, продуктів харчування і навіть техніки у зону АТО. Ці чоловіки познайомились випадково – лікар-хірург і підприємець. У бесіді з'ясувалось, обидва – патріоти і активно допомагають воякам. Ми прийшли до одної думки про те, що ми виконуємо одну ту ж саму і маємо на меті одну ту ж саму місію – це допомога нашим військовим. І він без всяких вагань запропонував дане авто модернізувати і відправити в зону АТО. Власник автівки каже, не може залишатись байдужим, адже в країні війна і бійцям потрібно допомагати. Розповідає, на його дачу у Березанський район хлопці приїжджають прямо зі сходу на реабілітацію тишею. Перед камерою чоловік ніяковіє. Говорить, буде щасливий, якщо його допомога вбереже хоча б одне життя. Заїхав воїнський час, кривавлі, картошки, там, того. Прямо навіть не спрашує, хто є, що є. Закрили його. Но не для себя я знаю, что я помогаю. За автомобілем довелось їхати більш ніж за півсотні кілометрів. Щоб доставити авто у Миколаїв, знадобився транспортер, адже вона декілька років простояла у дворі власника. Як то кажуть, добра справа без статусу чи регалій. Миколаївський автогонщик В'ячеслав Мігачов відразу зголосився допомогти, адже сам неодноразово їздив волонтером на схід. Якщо ми хочемо побідіти, це треба зробити. Ми обов'язані, як громадяни України, це наш непосередственний долг. Реанімувати автомобіль взялись працівники Миколаївського автопідприємства. Це вже не перша автівка, яку на добровільних засадах відновлюють автомеханіки для військових. Заказуємо волонтерську допомогу вооруженим силам. От стоїть Урал, який тут є. Обращається дуже багато волонтерів до нас. Завод БТР, ремонтуємо двигателя, к ним ремонтуємо. Много, все, що показує, обращається, ми все допомагаємо відремонтувати. Волонтери мають поставити подарований УАЗ на колеса вже за тиждень. Потрібно замінити двигун, колеса, відновити ходову та облаштувати салон усередині. Ззовні нанесуть армійський тюнінг. Волонтери звертаються до небайдужих громадян за допомогою у відновленні автомобіля. Наталія Єчкалова, телевізійні новини Миколаївщини.